У нас сейчас на самом деле превосходство на одно поколение с точки зрения ПВО. Мы их просто опережаем на всех дивизионах. И одно из событий, которое прошло, наверное, не сильно замечено, мы успешно применили на этом конфликте так называемый калибр большего размера, ракету «Калибр», который называется «Калибр-М», дистанция которого 4500 километров. Тоже крылатая ракета. Это крылатая ракета, которая практически в 2,5 раза дальше летит, чем обычное наше морское базирование. И боезаряд, который он несет, это практически тонна взрывчатого вещества. То есть современное взрывчатое вещество, оно опережает по могуществу там, то, что было раньше. Вы просто должны себе представить, что это ну, такой мини-ядерный заряд практически. В том числе он может нести ядерные боеголовки. То есть мы полностью перекрываем всю Европу, и их средства ПВО не в состоянии нас остановить. Від авторів візьмемо Київ за 3 дня. Історія про ракету, яка летить 4000 кілометрів. Так, Британії не буде. Від авторів Британії не буде. Знову таки ракета з ядерним зарядом. Від авторів захопимо російськомовний Харків. Знову ж таки історія про ракету. Значить, від авторів загинуло всього 500 російських військових. Знову ж таки історія про ракету. Ви знаєте, які? От мені ці чуваки нагадують, знаєш, приїжджай до мене. Я буду трахати тебе всю ніч. Я буду просто тебе. Ти не розумієш, що я буду з тобою робити. Я буду з тобою робити таке, ти не уявляєш. У мене от таке. На чому ви показуєте Іванова, коли я це розповідаю? Мені цікаво питання до режисерів. У мене от таке на ракета приїжджає. Просто буду тебе шампує. Там таке буде з тобою. Ні, коли розповідають, показують вас, а коли таке на ракета, це мене. Приїжджає, коротше, приїжджає, а там Путін, а там Путін, а в штанах у нього Медведєв. І дівчина така. Все. Де ракета? Де ракета? Це як Лукашенко, який зараз. А мене розстріляли. А він же сказав, що Мінськ буде столицею Сполучених Штатів Америки. Так, Мінськ буде столицею Сполучених Штатів Америки. Так і. Тому ці історії приходять якісь чмоні, їдуть в метро на студію, приходять і розповідають про ракети, які летять 4000 кілометрів, які у них є. От що у тебе є? Що у тебе нічого немає? Окрім, там, не знаю, орендованої однушки десь на окраїні Москви. І за якою ти оце ходиш на такі шоу, береш гроші, щоб її оплатити. Ну і не тільки береш гроші, береш ще. Береш гроші, береш в рота, що там, куди вони беруть там.